Історія Хмельницького пожежного депо, що на розі Соборної та Подільської, розпочалась одночасно з історією перейменування міста. Депо є проєктом подільського архітектора Гнада Чакірди, розповідає член Національної спілки краєзнавців України Ігор Западенко. Його історія досить цікава. Насамперед, сама вежа кінотеатра, вона є своєрідним годинником, який відбиває оту межу між добою Проскурова і добою Хмельницького. Її будівництво завершено як будівництво пожежного депо у 1954 році. А це саме той рік, коли місто Проскурів було перейменоване на Хмельницький. Перший годинник з'явився на пожежній вежі на початку 90-х років, додає Ігор Западенко. Це був такий стиль 90-х років, такий от прямокутний, брутальний, такий годинник на самому верхньому майданчику. Годинник із мелодією, годинник, біля якого призначають зустрічі, побачення, він з'явився через півстоліття після побудови цієї пожежної вежі. Він з'являється у 2004 році. І його місце вже не на верхньому майданчику, а там, де зараз він є. За словами краєзнавця, механізм та конструкція годинника сучасні. Конструкція годинника, як на наш час, є доволі традиційною. Це є кроковий електричний двигун з тактовим генератором, який задає час, і електронна система, яка дає мелодії. Два роки тому годинник реконструювали, розповідає начальниця відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Через півроку після встановлення основного цього циферблату було встановлено ще на боковій стороні вежі ще один циферблат. Тому що спочатку так було і запроєктовано самим архітектором. І була залишена ніша для встановлення годинника. Ми рахуємо, що на даний час ця споруда отримала свій закінчений лаконічний вигляд. У 2018 році ми зробили повну заміну годинника. Минулоріч до важі кінотеатру «Планета» додали сурмача, який грає мелодію у визначені години, додає Тетяна Цип. У 9, о 12, о 15, о 18, о 21 годині. Ось саме в ці часи наш сурмач починає рухи і починає вигравати певні мелодії. На даний час в нас грають мелодії Ода Бетховена і Червона калина. Андрій Гуманий, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.